Обережно вогонь забирає життя. Лише з початку року на Прикарпатті трапилося більше 70 пожеж. У них загинули 3 людей. Зокрема, останнє смертельне загоряння виникло в Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії. Горіла квартира тамтешнього житлового будинку. До гасіння пожежі було залучено більше десятка вогнеборців та 3 одиниці техніки. Полум'я знищило речі домашнього вжитку та пошкодило саме приміщення. На місці рятувальники виявили тіло чоловіка. Його особа наразі встановлюється. У ході розвідки було встановлено, що пожежа виникла на першому поверсі двоповерхової житлової будівлі та йде густий чорний дим з вікон будинку. Була організована ланка ГДЗС. У ході розвідки було виявлено загиблого. Пожежу було ліквідовано в тих обсягах, які вона набула з моменту прибуття пожежно-рятувальної служби. Причину виникнення смертельної пожежі в Івано-Франківську наразі з'ясовують фахівці. Рятувальники нагадують, що більшість загорянь з летальними наслідками виникають саме через необережне поводження з вогнем. Відтак закликають дбати про безпеку свого життя та оточуючих людей. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.